короче, вже йому не так не напевно, що сам не має їхати. Добре, а що ми мішаємо? Ви нас знімаєте. Зараз я вам... При виконанні службових обов'язків? Ви вас зупинили при виконанні службових обов'язків? Ми нас зупинили, я просто знімаю, що відбувається. Ну то ви знімаєте територію, яка не залежить від того, що зараз... Я в машину не заходжу, я стою з боку, знімаєте. Знімаєте ворію. Знімаєте ворію. Я давайте голосуємо, ми пару метрів дачі стоїть. Інформація, що люди, можливо, їдуть вчиняти провокації в Київ. Я вийшов сюди для того, щоб вияснити ситуацію. Значить, хотів би... Ви вже віддали документи? Так. Документи. Це з народом. Документація грає. Ви бачили маршрутний лист, страхівка, перелік осіб. В принципі, до вас звернувся депутат, ви б мали йому надати в даний момент, якщо він є на місці, ну, цю документацію показати, його повідомити. Я мав би показати? Ну, в принципі, він ж до вас звертався. Ви зверталися, пане депутат? Зверталися так, щоб перевірили дані. Я перевірив автобус.